Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Затоплені вулиці та побиті градом автівки. Ввечері 11 серпня Дніпро накрила негода. Випала півторамісячна норма опадів. Через рясну зливу та шквальний вітер був ускладнений рух електротранспорту. Заважали обірвані контактні мережі, повалені на проїжджу частину та трамвайні колії гілки. Трамваї та тролейбуси відхилялись від графіку або повністю зупинялись. Найбільші потоки води спостерігалися в середмісті та на житловому масиві «Перемога» в районі Інституту фізкультури. На гарячу лінію комунальників до сих пір надходять повідомлення про повалені дерева та обірвані дроти. Наслідки негоди ліквідовують і донині. В результаті града і шквального вітру було сорвано з деревів велике кількість листів, нанесено случайного мусора, в результаті чого оказались запечатаними верхня частина решеток водоприємників. Із-за цього плохо сходила вода і образовувалось скоплення води в центральній частині міста, де найінтенсивніші осадки проходили. Були устранені, опять же, падіння веток, це где-то 30 случаев, падіння стовбів деревьев, 5 случаев було. Также были собственными силами расчищены трамвайные пути. Это было замуливание, было как бы сбор мусора, грязи, которая препятствовала движению трамваев. И по состоянию на 9 часов вечера полностью были восстановлены движения трамвайных маршрутов и частично автобусных. И в 21:40 уже полностью было восстановлено движение троллейбусных маршрутов. Не тільки в масках, а й з новими підручниками стануть цього року до навчання школярі області. Дніпропетровщина вже отримала більш ніж 260 тисяч посібників. 170 тисяч книжок вже відправили до шкільних бібліотек різних міст та районів. Цього року повністю оновлять комплект підручників для учнів 3-х та 7-х класів. Як навчальні заклади обирають посібники та як їх розподіляють, з'ясовувала наша Юлія Демченко. У цьому приміщенні «Дніпрокниги» знаходиться близько 200 тисяч підручників. Усі вони ще навіть пахнуть типографською фарбою. Їх найближчим часом розвезуть до різних шкіл області. Вже зараз область отримує сотні тисяч навчальних посібників. Залежуватися на складах вони не будуть. Вже за кілька тижнів опиняться у шкільних бібліотеках. Кожен підручник відповідає новим стандартам початкової освіти і рекомендований, як ми бачимо, Міністерством освіти і науки України. Освітяни сортують підручники за якістю, а от вантажник Сергій Абілєнцев друковані знання важить кілограмами. На складі «Дніпрокниги» він готує книжковий вантаж для відправки у різні райони області вже майже 10 років. Є пачки, найбільше – 6 кілограмів, найбільші – 4. Ну, для мене особисто і для директора ця робота вже звична, вже втягнувся, як качати гірі. Підручники у школах оновлюють регулярно, повідомляють в обласному департаменті освіти і науки. Торік пощастило 2-6 класам. Цього разу новенькі книжки з усіх дисциплін отримають учні 3-х та 7-х. Всі узагальнені пропозиції, на які ми не впливаємо, надходять до Міністерства освіти в Київ. Там проводиться процедура замовлення підручників, виготовлення, і потім нам повертається документ, який, по якому ми бачимо, наприклад, школа у Солонянському районі або у Солонянській ОТГ, які підручники має отримати. Школа-інтернат номер 4 вже отримала першу партію новеньких книжок. Бібліотекарка з 25-річним стажем Марина Олексіївна їх вже навіть проштампувала. Книжки готові для видачі. Користуватися ними діти будуть близько 5 років, аж поки не зміняться або не оновляться освітні програми. По-перше, вони своєчасно прийшли. По-друге, вони дуже кольорові. От, наприклад, математика, вона, дивіться, вона в дуже такі зручні, м'які обкладинці. Мабуть, щоб і не важка була. І було зручно носити її вже не в портфелі, а в рюкзачку. І ось невеличкі українська мова і читання. Бачите, невеликі вмістяться навіть найменший рюкзак. Нові підручники вже є у розпорядженні вчительки молодших класів Олени Цокур. Каже, які саме посібники обрати для навчання, радилася і з дітьми, і з батьками. Педагогам пропонували на вибір кілька варіантів книжок з кожної дисципліни.
Деякі діти дивилися, щоб вони були яскраві, щоб побільше було картинок і поменше завдань. Тут дуже цікаві підручники тим, що дитина прочитала завдання і вона розуміє, що їм робити. Тому що зараз такі є підручники, коли дитина читає завдання, а вона не може зрозуміти, що від неї хочуть. Так? І батьки потім дзвонять і кажуть, а що тут робити? Процес досить такий цікавий. Ми маємо можливість вибрати. У нас була можливість 6 варіантів по кожному предмету, і ми обговорюємо на методичній раді, обговорюємо дані підручники і метод об'єднання вчителів початкової школи, розглядає їх, апробовує, дивиться, який підручник найкращий, який найбільш доступний, який найбільш цікавий. Безкоштовними підручниками забезпечать усіх учнів регіону, запевняють в обласному профільному департаменті. Купувати додаткові навчальні посібники батькам не треба. Якщо ж вчителі цього вимагатимуть, слід повідомляти керівників шкіл або профільні департаменти міст та районів. Запевняють, уся необхідна для навчання література надійде до шкіл Дніпропетровщини вчасно. Юлія Демченко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Готують до нового навчального року і самі заклади освіти. Зокрема, зараз на фініші реконструкція Томаківської опорної школи. Після ремонту вона стане затишною, теплою і сучасною, кажуть будівельники. Наразі триває внутрішнє оздоблення будівлі. Незабаром фарбуватимуть стіни класів та стелитимуть на підлогу линолеум. Електропроводку вони вже замінили, встановили світильники і пожежну сигналізацію. Триває і реконструкція інклюзивно-ресурсних кімнат. Там з дітьми займатимуться психолог і логопед. Асистент вчителя навчатиме навичкам самообслуговування. 1 вересня школа відкриє двері для понад 500 учнів із 7 навколишніх сіл. Ми розпочали реконструкцію з того, що зробили новий дах. Він утеплений за всіма сучасними вимогами і покритий ПВХ-мембраною. Надійність 100% для збереження і тепла, і відводу води. Фасади у нас утеплені, вентильовані і облицьовані керамогранітом. Три кольори – синій, жовтий і зелений. Виділені корпуса по кольорам. У нас є діти з особливими освітніми потребами, тому одне крило відводиться саме для навчання і для розвитку саме цих дітей. Крім цього, в школі є дві групи дитячого садочка, дві дошкільні групи. Вчора – 0, сьогодні – плюс 31. Стільки нових хворих на COVID-19 виявили за минулу добу на Дніпропетровщині. Занедужали мешканці Дніпра, Кривого Рогу, Новомосковська, Жовтих Вод, Дніпровського, Апостолівського, Новомосковського та Павлоградського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Збільшення кількості хворих зареєстрували і в цілому по Україні. За минулу добу 1433 нових випадки COVID-19. Зросло і число госпіталізованих, загалом майже 300 людей. Це пацієнти з тяжким перебігом хвороби, які потребують постійного нагляду лікарів. Міністерство охорони здоров'я пропонує зміни до визначення зон адаптивного карантину. Ініціативу винесуть сьогодні на розгляд Кабміну. Про це повідомив на брифінгу Максим Степанов. Каже, розробляючи пропозиції, намагалися забезпечити протидію вірусу та врахувати потребу людей. Нові зміни до карантину – це оптимальна форма нової реальності, щоб карантинні обмеження були максимально комфортними для українців і при цьому стримували ковід. Очільник МОЗ запевняє, нові правила простіші та зрозуміліші. Ми вирішили зробити ще зручніше і ще зрозуміліше, головне для всіх, в який спосіб ми визначаємо і по яких критеріях ми визначаємо віднесення до того чи іншого рівня небезпеки. Я маю на увазі зелений, жовтий, червоний або помаранчевий. Вирішили об'єднати деякі показники, об'єднати в один показник. Що я маю на увазі? У нас була динаміка захворюваності, в нас була кількість захворюваності. Ми вирішили об'єднати це в один показник і рахувати, виходячи з кількості нових захворівших на 100 тисяч населення протягом 14 днів. Друга хвиля.
Пандемія коронавірусу далеко від фінішу, кажуть експерти. За прогнозами МОЗ, другу хвилю на COVID-19 очікують восени. Вона співпаде з сезонною епідемією грипу. Втім, і зараз ситуація з COVID-19 в Україні загрозлива. Щодня фіксують збільшення хворих на недугу. А в деяких регіонах почали розгортати роботу лікарень другої хвилі. Готуються і в медичних закладах Дніпропетровщини. Через стрімке поширення коронавірусної інфекції в Україні почали готуватися до другої хвилі ковід. Дніпро – не виключення. На передовій боротьби з COVID-19 і обласна лікарня Мечникова. Тут приймають та виходжують найскладніших пацієнтів. Якщо ступінь дихальної недостатності такова, що чоловік нуждається в іскусственній вентиляції легких, безусловно, це больной, який все время лежить і який знаходиться в стані фармакологічного сна, тому що це достатньо дискомфортно вентилюватися в сознанні. Средний срок елімінації вірусу – 2-4 тижні. Це то час, коли хворий може бути потенціально опасен для інших людей. Збільшення кількості хворих на коронавірус очікують в жовтні або листопаді – період сезонної епідемії грипу, говорять лікарі. Тому у Мечці вже підготували понад 50 додаткових ліжок для лікування недужих на ковід і готові розширити їх кількість до 100. А на базі акушерського стаціонару вже розгорнули 2 спеціалізованих відділення для ковідних пацієнтів. Уже готовы принимать большое количество пациентов. Почему был выбран именно этот корпус? Потому что здесь более 40 точек с кислородом, где можно оказывать помощь пациентам любой тяжести состояния. Подбали у Мечникова про вагітних та породіль з ковід, а також підготували терапевтичне відділення для перебування пацієнтів, які успішно долають коронавірусну недугу. Наразі в лікарні 9 таких хворих. Ми розробляємо цілу програму, которая окажет помощь сотням людей из Днепропетровской области, чтобы спасти их жизнь, чтобы оказать то лечение, которое позволит им вернуться домой. Обробляють руки, надягають рукавички, захисні костюми і респіратори. Так починається зміна у медиків 21-ї інфекційної лікарні Дніпра. Це ще одна госпітальна база для лікування хворих на коронавірус. Пані Людмила – медсестра. Вона завідує складом медикаментів та засобів захисту для лікарів. Каже, на сьогодні усього вдосталь. Їхні запаси поповнюють коштом міського бюджету та меценатів. Схватає всього. У нас средства защиты все есть, есть очки, есть маски, есть костюмы, комбинезоны, все в достаточном количестве. Обрабатываем мы все хлорсодержащими веществами и спиртсодержащими. За час пандемії через професійні руки лікарів медзакладу пройшли майже 400 пацієнтів, які перехворіли на коронавірус. На сьогодні в лікарні 49 людей з підтвердженим діагнозом ковід, 5 у відділенні інтенсивної терапії та 1 на апараті штучної вентиляції легень. Медики запевняють, у разі другої хвилі коронавірусу зможуть розмістити в стаціонарі до 250 пацієнтів. Больниця розраховано на 180 койок. Из них 6 – это реанимационные. Но при необходимости мы можем расширить количество больных до 200, а может даже до 250. В реанимации самое максимальное количество людей – это может быть 12. Загалом в Україні вже розгорнули понад 10 тисяч ліжок у лікарнях другої хвилі. 80% з них мають бути з підведеним киснем. Дар'я Пшенична, Вікторія Вахрушина, Євген Кодинцов та Денис Крикус. Open News. Телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині запустили інтерактивну мапу адміністративних послуг. На ній майже 11 тисяч різних об'єктів, розповідають в обласному департаменті економічного розвитку. Це навчальні та медичні заклади, спортивні об'єкти і ЦНАПи, поліцейські станції та пожежні частини. Карта допоможе дізнатися, які установи і в якій кількості є в кожному районі області. Наприклад, де розташовані найближчі до місця проживання дитсадок, школа, лікарня, заклад соціального обслуговування чи клуб. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.